собой. Мы запрещаем спортсмена Людвига Шеляна. Go!
та Богдана Олі. У Червоному Хуті люди Шеня 1992 народження. Він з міста Києва представляє спортивний клуб «Аудо». Його тренує тодішній і він вживає за мастер спорту з ММА. Виступає також у МФУ «Сенда». У синьому куті вихованець Олександра Козина зі Сміличенської області, майстер спорту з «Спортингу», кандидат у майстер спорту з ММА та кандидат у спорту з МФУ. Thank you.
Да, ну иди сюда, поснимаешь, ты сейчас фотки перекинешь. Стоп! І зараз ми дізналися, хто переміг у цьому бою. Спортсмени на середину, прошу. В цьому поєдинку робили категорії 70 кілограмів. Асоціація професійних спортсменів. І обов'язково